1645 році Франція запросила у запорозьких козаків допомогу для штурму фортеці Дюнкерк, яка на той момент була захоплена іспанцями. Усе це відбувалося за часів 30-річної війни. Французи близько 10 років не могли володіти містом Дюнкерк. Їм не вдалося перемогти ворога навіть за допомогою блокування Англією та Нідерландами. Французький військовий інженер Боплан у 1644 році запропонував послу в Речі Посполиті запросити для боротьби проти іспанських військ козаків-запорожців, які були на той час одними з найкращих воїнів в Європі та часто брали участь в європейських війнах як найманці. Вже 19 квітня Богдан Хмельницький вів переговори з французьким командуванням, під час якого було підписано угоду про службу 2600 козаків терміном на 2 роки. Французи зі свого боку зобов'язалися платити по 12 талерів кожному простому козаку та по 120 талерів полковникам та сотникам. Козаки мали отримати французькі галери, а французи погодилися не втручатися у стратегію і тактику наступальної операції. Козаки-запорожці виступили у похід у вересні 1645 року. По морю вони з Гданська переправилися до Кале. Та протягом року козаки Сірко брали участь у боях проти Іспанії у Фландрії. Але головним їхнім завданням все ж таки був штурм фортеці Дюнкерк. Вийшовши в море з Данцига на кількох кораблях, козаки на чолі з Іваном Сірко взяли курс на Дюнкерк. З настанням ночі запорожці пішли на штурм цитаделі, але іспанські патрульні кораблі виявили та атакували січовиків. Тоді Сірко застосував військову хитрість. Він наказав підняти білі прапори, а всім козакам причаїтися у трюмах. Збентежені іспанці припинили стрілянину і підійшли до козацьких кораблів. Пришвартувавшись, вони висадилися на безлюдні палуби. Вночі, при світлі місяця, козаки були схожі на привиди. З одягу на них були лише дивовижні шаровари, а з гладко поголених голів звисали чуби. Це так писали французи. Козаки сміливо кинулися в рукопашну і незабаром, як то кажуть, без шуму та пилу заволоділи французькими кораблями. Завдяки щасливому випадку серед полонених виявився комендант іспанського форту Мардік, який своїми грізними береговими гарматами прикривав всі підходи до Дюнкерку. З невеликою групою козаків Сірко залишився на флагманському кораблі ворога. Іспанських матросів запорожці вишукували на палубі, а коменданта форту запросили піднятися на капітанський місточок. Поруч причаїлися козаки з пістолями, приставивши пістолі йому до спини. Минувши рейд без жодного пострілу, козаки Івана Сірка дісталися берега і блискавично атакували Дюнкерк. Незабаром 5000-ний іспанський гарнізон склав зброю. Слід зазначити, що французи на чолі з принцом де Конде намагалися штурмувати Дюнкерк кілька років поспіль, але так і не змогли навіть наблизитися до фортеці. Козаки ж розібралися з ворогом за лічені години. Під час падіння Дюнкерка французька армія знаходилася далеко від фортеці. В авангарді війська принца де Конде йшли славні воїни. Серед них був і Шарль де Бац, за титулом матері граф Д'Артаньян, якого через 100 років після реальних подій увічнив в світовій літературі Олександр Дюма. Вступивши до Дюнкерка, мушкетери вітали козаків-запорожців вигуками «Віват!» і на знак визнання їхньої видатної перемоги опустили свої шпаги. Є одна легенда, чи то історія, що хитрий кардинал Мазаріні не хотів платити гроші козакам за зроблену роботу. Іван Сірко з козаками-запорожцями поселився в Парижі і сказав: «Я нікуди не поїду, поки не заплатите борг». За наказом кардинала Мазаріні французькі гвардійці разом з мушкетерами, щоб зробити провокацію, в одному з закладів Парижу дорікнули Сірку з козаками, що мушкетери воюють за честь і славу, а козаки – за гроші. Відповідь Сірка прозвучала миттєво: кожен воює за те, чого йому не вистачає. Ображений мушкетер визвав Сірка на дуель,
А коли вони стали один напроти одного, Іван Сірко почав підходити до мушкетера, не доставаючи шаблю і дивлячись прямо в очі опоненту. Мушкетер раптово впав без бою в страшних конвульсіях, а перелякані французи розбіглися хто куди. Козаки надали допомогу мушкетеру та привели його до тями. А після тієї ситуації кардинал Мазаріні виплатив козакам весь борг. І що цікаво, тим мушкетером виявився найкращий фехтувальник Франції, славнозвісний гасконець Шарль де Бац, він же Дарданьян.